Сегодня, да. Сьогоднішні вибори претендентами на посаду президента були Славінська Вероніка, Кіяновський Нікіта та Пластун Юрія. Цікаво ж, що ж у цьому ящику? Які ж результати сьогоднішнього голосування? Будь ласка, підійдіть до мене і давайте вирішимо це питання. У нас повинно бути три стопочки. Давайте сюди кладемо Нікіта, Юля і Ніка. Нікіта, Юля і Ніка. Нікіта, Юля і Ніка. Сьогоднішніх виборів стала дружба хто? Славінська Вероніка. Вероніка Славінська. Ми вітаємо її обов'язково, і вона тепер наш президент. Маємо надію на те, що вона буде гарним президентом і захищатиме права всіх дітей нашої школи. Дуже вдячні претендентам, які не побоялися, особисто Нікіті Кіяновському та Юлії Пластун, які не побоялися взяти участь у перегонах, випробували свої сили і майже порівну прийшли до фінішної прямої. Молодці! Вітаємо на наступний рік. Можливо, вони будуть першими. Я починання. Бажаємо успіху їм у їхніх починаннях.